Ця дівчина переїхала з Харкова до Дніпра і знайшла сенс нового життя у камінні. Сьогодні до нашої студії ми запросили Анастасію Олександрович, яка за допомогою творчості змогла витримати переїзд, покинути життя та почати все наново. Пані Анастасія, добрий день, дякуємо, що ви сьогодні з нами. Отож, як мистецтво допомогло вам пережити переїзд і покинути життя, яке було у вас в Харкові? Мистецтвом я зайнялась трішки пізніше, вже після переїзду, через певний час після адаптації. І воно допомогло мені заспокоїтись, менше нервувати. Я почала читати закамінці, які допомагають всім впоратись. І от якраз аквамарин, от не знімаю його. Саме аквамарин став рушійним каменем, який допоміг вам заспокоїтись. Да. Він став моїм улюбленим. Насправді багато камінців, які мають таку властивість, а от саме він мені допомагає найбільше. Угу. Як саме відбувся переїзд? Що вам потрібно було зробити? Хто вам допомагав? Чи були рідні люди, які змогли вас підтримати в цей час? Переїзд був дуже швидкий. О, якраз о 5 ранку я прокинулась і побачила все те, що відбувалося на околицях міста зверху. Одразу задзвонив телефон мій батько, який був в 2 годинах їзди до міста, до Харкова. Він по мене приїхав, ми зібрали мої речі та приїхав, і він забрав до сім'ї, до Дніпра. Це було важко? Яким саме був переїзд? З яким серцем ви покидали місто? Насправді, я не до кінця зрозуміла, що відбувається. Я думала, це на тиждень, на два, просто як поїхати відвідати батьків, відпочити, маленька відпустка. З такими ж словами я зі старої роботи поїхала, розмовляла зі своєю начальницею. Вона сказала, зараз все уляжеться та повернемось. А повернутися поки що немає можливості. Що ви думали тоді? І ось коли ви вже знали, що це надовго, що невідомо, як буде далі, і чи зможете ви взагалі повернутися назад до Харкова? Насправді, Харків я дуже люблю, але в Дніпрі я народилась. Тому тут в мене батьки, тут в мене старі друзі. От. Просто трошечки змінились пріоритети. Там було більш самостійне життя, а тут я знову повернулася до рідних, до так, направлення до друзів більше. Навіть, більше приємних відчуттів в мене все-таки в Дніпрі. В Харкові в мене була незалежність. Ви за незалежністю не поїдете назад вже? Я би дуже хотіла повернутися, але тут ще теж тут зустрілася зі своїм новим хлопцем. От, і думаю, що вже будемо разом обирати, куди їхати. Насправді людину підтримують близькі, а особливо, якщо знаходиться нове кохання, нове життя, нова робота та і творчість, можливо, то тоді людина зовсім інакше стає себе почувати. Як ви почували себе тоді, коли почали займатися творчістю? Адже ви розповідали, що закінчили іншу зовсім спеціальність. Це економічна кібернетика. Так. Економічна кібернетика, знаєте, як вища освіта, вона важлива. Але найбільш вона важлива для батьків. Тому мені подобалось рахувати, робити вирішувати якісь задачі. Але паралельно все одно щось малювати, щось творити руками. Що це було як більш маленьке хобі. Потім я думаю, а чому це не можна перетворити на велике хобі? Почала більше про це дізнаватися, дивитися роботи, дивитися якісь приклади, як це взагалі робиться. І потім трошечки знайшла як свій стиль. Анастасія, а як взагалі підтримує вас творчість? Що допомагає зібратися з думками і почати нове життя? Напевно, все ж таки мені допомогла моя мама, яка втягнула мене все це, тому що первоначально це вона почала цим займатися і вивчати. Вона навіть творчість допомагає не зібратися з думками, а повністю їх відключити. Ось що мені допомагає. Не думати про ці жахливі речі, які відбуваються, на жаль, зараз. Ось цим вона мені допомагає.
якось відійти від поганих новин і трошечки відволіктись. Ось. Як взагалі відбувається той весь ваш творчий процес? Як ви поринаєте у мистецтво? Що вас заспокоює найбільше? Найбільше, напевно, мене заспокоює переробляти. Коли не виходить? Коли не виходить, да, спокійно можу 3-4-5 разів переробляти одне і те ж саме. І дуже багато людей з цього дивуються. Як так? Ти ж вже зробила. І ти, ну, не подобається те, що треба переробляти, все розпускати? Ну, мені. Я хочу переробити, зробити хоч 10 разів, але так, щоб воно мені подобалось. Ось, і на цей процес мені найбільше подобається, тому що ти переробляєш, ти вже знаєш, як ти хочеш. От. Потім, а може ще це додати, а може ще це. І от воно з кожним разом виходить все краще і краще. Угу. Настя, ваші друзі, знайомі залишилися там в Харкові. Чи переїхали вони до інших міст? До яких саме? Розкажіть, будь ласка. Дуже багато людей роз'їхалось. І більшість, на жаль, поїхала у Європу, і там вже вони вирішили оселитися назавжди. Я дуже сподіваюся до них поїхати та привітати, побачитись, тому що вже третій рік пішов, а дуже рідко бачусь. Навіть з кумою, яка повернулася все ж таки до Харкова, бачимось тільки раз на рік на день народження хресниці моєї. Угу. Ну, все ж люди знаходять себе, знаходять нове життя, так? Так. З якими змістами ви зіштовхнулися? От який зміст повинен бути, той зміст, який допоміг вам повернутися до життя і почати все по-новій? Сім'я. Насправді, ну, без підтримки моїх рідних, ну, це було б дуже важко. Тому я, от, чого я не поїхала теж, як багато моїх знайомих, за кордон, тому я не можу без своїх рідних. Вони моя підтримка, вони моя опора. Тому це ті люди, які допомагають мені не з'їхати з глузду. Анастасія, пригощайтесь, будь ласка, нашим фрешем. Все ж вибір впав на каміння, а не на економічну кібернетику. Так. І ось в тому камінні ви побачили сенс? Він мене сам знайшов. Так. Да. У мене от не тільки каміння, я ще зараз почала пробувати себе в бісерплетінні. От. До Дня Незалежності планую ще зробити щось в національному стилі. Оце в мене буде, да, сьогодні ввечері засяду. Да. А от на День прапора я зробила отаку невеличку каблучку, хотіла вам подарувати. О, дуже бісеру. Дякую. Отака ось вона. Синьо-жовта. Сьогодні ми якраз говорили про значущість кольорів синього та жовтого. І ось така каблучка. Дуже гарна. Справді, національні патріотичні кольори, вони зараз важливі для усвідомлення нашої ідентичності, так, національної, української, для розуміння гідності, для розуміння того, що ми боремося за незалежність. Що для вас означають ці кольори, що для вас означають патріотичні вироби? Знаєте, з одного боку, приємно, що зараз ми стали більш свідомі в цьому плані, але мене трошки засмучать, що тільки зараз. Що от патріотичні вибори, вони в мене були і до цього, ну, в менших об'ємах, але, ну, якось це не було так модно. От, тому я не знаю. Настя, ну, зрозуміло, що справді ж, якщо ви раніше вже виготовляли такі вироби, так, і звертали увагу на зміст патріотичний, то добре, що зараз це модно. Більше людей починають звертати увагу на це, але не лише через моду, а через те, що ми зараз переживаємо, як українці, через те, що ми можемо розуміти, що чим більше ми будемо про це думати, чим більше ми будемо українцями, тим швидше ми отримаємо перемогу. Анастасія, от все ж повернемось до каміння, до усвідомлення того, що вам захотілося зробити і пережити. Так от, як ось це каміння вплинуло на вас, як робота вплинула на вас як на особистість? Чи стали ви іншою людиною? Напевно, я стала тією людиною, якою була завжди всередині. Тому що мені завжди подобалося щось творити, щось таке красиве, цікаве.
І ну, от коли навчалась теж на економічну кібернетику, воно трошечки було недоречне, недочасно, бо не вистачало мені на цього все. А от зараз я от, мені подобається. От мама, вибач, тато, вибач, що я не стала економістом, але мені справді це приносить задоволення і заспокоює та надихає. Кожен камінь має свої властивості. Чи відчули ви силу каміння на собі? Так, як я вже казала про аквамарин, це мій найулюбленіший камінь. Так, він той перший камінь, з яким ви приїхали сюди до Дніпра. Да, він мене заспокоює, він надає мені сил, він знімає стрес, він утихомирює мій розум. От допомагає виключитись і от просто робити. От також мені подобається цитрин. Так, це а такий... як він виглядає? Є ось тут цитрин? Да, це ось цей камінчик. Він в природі блідо-жовтий такий. Угу. Він завжди приносить своєму власнику успіх, гроші, приваблює якісь нові інвестиції. Угу. Це от камінь достатку, так, так. Можна назвати? Угу. Так. Агат. Це улюблений камінь моєї матері. Ось цей. Угу. Він дарує впевненість. Він дарує мужність почати все заново. От якраз цей камінчик, другий в моєму списку, для от, людей, які от, хочуть щось кудись переїхати, щоб почати нове життя. От він в цьому допоможе. Угу. Ну таке, бачите, сила каміння проявляється тоді, коли людина з цим зіштовхнулася. Це правда? Це так і так. Є? Чи це вигадки? Дивіться, мене питали, чи є якийсь камінь, який допоможе схуднути. Я кажу, так. Я спочатку прочитала по це, думаю, знайшла, який найбільш підходить по це. Дала я цій людині цей камінчик і кажу, береш цей камінь. Отак ось стискаєш. На якому поверсі живеш? На 9-му. І береш цим камінцем і пішки по сходах на 9-й поверх. Чудова історія. І тоді цей камінь буде працювати. Анастасія, справді, так і потрібно мати каміння, але розуміти, що все залежить від наших зусиль, від нашої роботи, від того, що ми самі можемо зробити. Дякуємо вам, дякуємо, що прийшли сьогодні до нашої студії і розповіли свою історію, як каміння, як творчість та мистецтво допомогли вам впоратися з переїздом з Харкова до Дніпра. Анастасія Олександрович, майстриня, сьогодні була в нашій студії. Дякуємо вам, а ми зустрінемося вже за декілька хвилин.